Хай йому здоров'я. Хай все те, що ми пережили, що ми тут бачимо, хай вони повертаються до них. Я нікому зла не желаю. Ну просто хай вони попробують і почують, і побачать оце і все. Більше нічого не потрібно. Хай їм здоров'я, хай воно до їх вертається. Що на нас, хай і на їх летить. І все. Це єдине. Я їх не буду не проклинати, нічого. Їх вже до мене прокляли. А вас не зачепило? Ну, сестра в реанімації, зять в реанімації, хлопчик і дівчинка, невістка, онук йому писали, може, тут не допоможуть. Ви заїдете до начала нашого забору, що далі валяється тут? От що? Ні, ні, ні.